Сьогодні мама для своєї невісточки приготувала такий пилосос економний, який не потребує електроенергії. Він вправно працює. І так донечка має гарно замітати, щоб в домі завжди був достаток. А ми, шановні гості, треба допомогти їм в цьому. Це перший сімейний бюджет. І так, свідруга невісті дарує пилосос, який не потребує такої енергії. Думаємо, що ми побачимо, як ви працюєте, як ви гарно будете танцювати, тут все прибирати. Нашим молодим, вони вправо.